Друзі, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Ну що, потихеньку робота по обустройству курничка нашого рушиться з місця. Ще робиться трохи все, але вже буду переселяти сюди наших курочок, наших жирнюнюк, як їх називає, марбель. Зробили їм тут місце. Прикладні туди буде водичку. Ну поки що так, тут вже бункерну кормушку їм поклав. Будуть вони їсти, їм буде він достатньо. Ну, вже спочатку, бо вони ж дуже великі, вже нема як з ними носитися, як з ними бути. Ну, будемо переселяти, тому що вже треба, бо вони вже дуже прості. Потім сюди переселю тих, які не жирнюнькі з одного випадку. А потім вже з часом тут же вон брудера. Ну це просто приголодили, щоб вони сюди не лізли. Це поки що так воно буде. Ну це веніст, який зробив. Все згодом покажу. Так, ну що, зробили тут поки що. Ну, нема нічого постійного, ніж временне, але якось буде. Спочатку так, а потім, сподіваюсь, буде ще краще. Ну що, будемо переселяти. Бо на вулиці похолодало, тримати їх нема де, а хоч страшно їх застудити, бо ну, вони у нас тут, боже, подивіться, лошадь. Гадять, вони вже неймовірно їдять теж, ну, справжні, як то кажуть, лошадятка. В хаті їх тримати, ну це просто адське, я вам сказав. Подивіться, подивіться на це моє, це лавровий лист, подивіться. Він весь вже в цій пилюці, ну тут вже все в пилюці, подивіться. Це ж прибиралось, це тиждень прибиралось. Так що я вже чекаю того дня, коли все це переїде в курник, і вже можна буде все віддраїти, все відмити і зробити вже ну, умови і для себе, і для них. Так, красотулість. Куди, боже? Куди? Боже, ти вирішив мені контент зробити, так? Ну подивіться, який красний. І це не саме, боже, який ти важкий. Ну, якщо хочете, давайте ми його ще раз важимо. Раз, поки не переїхали. Нуль. Скільки ти за... Ну, це не той сам. Так, ну, я так тебе не вгадаю, куди тебе покласти, на що. О, боже, кіло... Ну, кіло... Ну, хай буде 20. Ну, це буде... Це не то, що було тоді, що я вже важив. Красотулька, ну, не бійся. Все, буде тебе зараз приїжджати, вже буде там трохи вільне місце. А то ж це ж неможливо. Дивіться. Боже, полохливі, як сільотки. Враховуючи, що вони вже їдять. Ну ви ж зрозуміли, що вони мене годуються не лише комбікорм. Вони годуються комбікорм, вони получають менше половини. 1/3 зараз вони їдять. 1/3 комбікорма, все інше крупи. Кукурудзяна, ячна, пшенічна. Ну і що там ще попадається. Ні? Все, зараз це гарне сміття. Боже, були всі то білі, то такі полосаті, зараз всі вон красотульки. Ну це не марбель, ну він же з ними красавець такий гарний. Переселяю. Їсти, клювати і не будуть розкидати, як то завжди. Так, а відео, яке робив цю кормушку, є вже на каналі. Чи буде на каналі? Коротше, є це відео. Якось його закінчу, напевно, і викладу вже. Ну і буде відео, як я робив цю кормушку. Тут то додавлю в описанні. Мені треба було... Можна їх робити, щоб покришечка була під наклоном, але мені треба було, щоб рівно було, тому що я тут в майбутньому, ну, може, яйця, ой, гнізда покладу чи ще щось. Бо тут я такий трапчик зроблю, поняли? І він буде якраз зручно підніматися, ну. Вони не будуть сюди гадити, тому що тут буде лісінка. Але якщо вона була під наклоном, то її не можна було б ніяк зробити. Ну, тут все продумано. Ну, з цієї сторони поки я не розсовочкую, щоб воно попадало зерно. Ну, отак.
Воду зараз ще наляю і буду вже приносити курчаток. Новоселі. Буде новоселі. Підійшов, ти налякалися. Цепульки. Все, переселили. Все, вже красотулічка. Вже потрошки осваюється. Перекинули їх сюди. Застелив поки знизу мішковину, а потім вже їм буде солому стелити. Хочу зараз так, щоб вони, знаєте, звикли. Бо будуть лякатися всього. Одне кошатко нам збіжало. Да? Глядульки. Ой, а це вже сидить в мене на кормушці. А ну йде звідси, гей. Вон в тебе банта є. Ну, це треба очікувати, що воно буде на кормушках сидіти. Можна ту кормушку, до речі, зробити зверху, щоб вони туди не залазили. Під наклоном, може, зроблю. Бо тут мені треба, як для трапа, я вже розповідав, щоб сюди заходили, зроблю лісінку. А там треба зроблю так, щоб вони не сиділи на ній. Ну, хоч трошки їм вже більше місця. Вже хтось хоче, той на банти вискочить. Ну, хоч якось розсередоточитися, тому що в тому ящику, що вони були, ну, ви бачили, вони мені вже їх так шкода було, їм вже не було ні дихати чим. Вони вже як ті сільотки вже були. Хочу догратися. Ну, хоч походять трошки, хоч ножки розімнуть. А то вже ноги ти як ноги самі вже жирні, вже здоровенні. Да? Квіточки мої маленькі вже. Ой, цивий крат. Боже, цікаво, скільки ти зарабат. Ну, вже півтора важиш за тиждень, що не набрав. Твої червоняти, що я прошлий раз важив. Курочки є. Курочки, до речі, світліші. Бачу. Півники трошки такі рябіші, а курочки, ну, хоча вони всі різні є. Просто бачу, вон така більоса гарненька. Да? Квіточка. А цивий цивий, який красний, боже. От його за господаря залишити. Ну, я думаю, що, напевно, з них на господаря з півніх особливо нікого не залишиться, тому що вони дуже здоровенні. Вони будуть тих курок м'яти, рвати, і дусити, і ламати. Боже, вже. Це там агресія. Все, іди. До мене все це вже. Боже, вони бачать вже друг друга, вже і світло, і... Вже прийшли вам тут до віконечка. Ну, на вулицю ви не будете ще ходити. Поки ще там не облаштували на вулицю, поки ви ще будете тут. А там же подивимося, як воно буде. Красотульки. Крас, крас. А цей? Ну все, обживайтеся. Я там бачу, в кормушці вже їдять. Вже клюють ці жирнюльки. Давайте подивимося, як вони там клюють. А ну. Вже клюють, вже достають. Нормально. Якраз нічого розсипати не буде. Ну, ще під руку, що буде краще, звісно. Але... Вже і так нормально. Ну, це саме хєтри вже заліз. Ну, поки ви тут. Облаштовуйтесь, звикайте. Як, початок зроблений, а далі вже побачимо. Красуні. Все, вже переїхали. Вже собі віконечко собі наблюдаєте. Вже можна буде з усіх сторон підійти, подивитися, як в них справи. І тут подивитись. І там ще в них є одне віконечко. А? Красотульки. Вже там в кормушці вон вже їдять. Нормально достають, хоч не будуть розкидати. Ладненько, всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе. Зараз роблю тут під наклоном, щоб вони все ж таки не лазили сюди.